Родовід банку оскаржує право власності на торговельну марку «Медов». Наразі марка належить російському товариству з обмеженою відповідальністю «Domani Group», що підконтрольне англійському фінансистові Нілу Сміту. «Domani Group» придбала право на торгову марку «Медов» у травні 2011-го в компанії «Союз Віктан». У вересні того ж року Родовід банк подав до суду, стверджуючи, що торговельна марка «Медов» перебуває у нього в заставі. На марку наклали арешт, який був знятий після відповідного позову «Domani Group». Господарський суд Києва, а потім і апеляційний, визнали відсутність у Родовід банку прав застави на ТМ «Медов». Проте у червні цього року Господарський суд Києва знову наклав арешт на торговельну марку. За інформацією «Domani Group», підставою для арешту став договір застави, який припинив дію ще у 2007 році. Засідання Вищого господарського суду України у цій справі мало відбутися вчора, але його перенесли.